Розділ шостий Том знайомиться з Бекі. Невдовзі Том зустрівся з гекельбері Фіном, сином місцевого п'янички. Всі матері в містечку ненавиділи гекельбері і водночас боялися, бо це був ледащо поганий, невихований хлопчисько, який не визнавав ніяких законів. І ще тому, що всі діти заздрили йому, були захоплені від нього і намагалися наслідувати його в усьому. Том, як і всі інші хлопці з порядних родин заздрив гекельбері, бо той міг цілий день нічого не робити. Томові теж було суворо заборонено гратися із цим голодранцем, саме тому він, коли міг, грався з ним. Гекельбері одягався в недоноски з плеча дорослих людей. Одяг його всякої пори року цвів різнокольоровими плямами і звисав лахміттям. Його бриль цілковита руїна величезних розмірів, від кризь якого вирвано чималий шмат у вигляді півмісяця. Куртка у ті рідкісні дні, коли він її одягав, сягала аж до п'ят, а задні гудзики метлялися значно нижче спини. Штани висіли на одній підтяжці і ззаду теліпалися величезним порожнім мішком, хльоскали по грязюці, коли він забував їх підкачати. Гекельбері був вільний птах. Він блукав, де йому заманеться, в погожу годину ночував десь на чужому ганку, а в негоду в порожніх діжках. Йому не треба було ходити ні до школи, ні до церкви, він нікого не слухав, бо не мав над собою господаря. Він міг ловити рибу чи купатися, коли йде йому заманеться, і сидіти у воді скільки хочеться. Лягав спати він, коли хотів. Навесні перший з усіх хлопців починав ходити босий, а восени взувався останній. Йому не треба було ні митися, ні одягати чисту білизну, а лаятися він умів напрочуд. Словом, цей хлопець мав усе, що надає смак життю. Так думали всі вимучені, сковані по руках і ногах добре виховані хлопці з порядних родин у містечку. Том привітав романтичного волоцюгу. Гей, гекальбері, здоров! Здоров і ти, коли хочеш. А що це в тебе? Дохла кішка. Дай подивитися, геку, аж зовсім уже заклякла. Де ти її взяв? Купив в одного у хлопця. А скільки заплатив? Синій квиток і бичачий позир. Я його поцупив на різниці. А де ти дістав синій квиток? Купив у Бена Роджерса два тижні тому за батіжок. Слухай, геку, а на що годиться дохла кішка? На що годиться бородавки виводити. Та ну, я знаю краще засіб. Б'юсь об заклад не знаєш. Який це засіб? Гнила вода. Гнила вода, нічого вона не варта, твоя гнила вода. Нічого не варта, а ти її коли-небудь пробував? Ні, я не пробував, а Боб танер той пробував. А хто тобі сказав? Бачиш, він казав Джефу Вітечеру, а Джеф казав Джоні Бекеру, а Джоні казав Джиму Холмсу, а Джим казав Бену Роджерсу, а Бен казав одному негрові. А негр сказав мені: От і знаю. Ну, і що з того? Всі вони брешуть, принаймні всі, крім негра, я його не знаю, не сінитниця. Тепер ти мені скажи геку, як Боб танер робив це? А так, він узяв та й засунув руку в гнилий пень, де була дощова вода. Вдень, а вже ж. і стояв обличчям до пенька. Ага, ніби так. І казав він щось при цьому? Мабуть, не знаю. Отак а ще захотів виводити бородавки гнилою водою, коли берешся за діло таким безглуздим способом. Ні, так нічого путнього не буде. Треба піти самому в гущавину лісу, подивитися, дає пень з гнилою водою, рівно опівночі стати спиною до пенька. Засунути руку в воду і приказувати ячмінь зерно, ячмінь зерно, розмились мукою, гнилі води, візьміть бородавки з собою, а потім, заплющивши очі, швиденько відійти на одинадцять кроків, обернутися тричі довкола, після цього піти додому і нікому нічого не казати, бо коли скажеш усі чари зникнуть. Так це схоже на правду, тільки Боб танер він робив не так. Та певно, що не так. І тому з усіх хлопців у містечку в нього найбільше бородавок. А коли б він знав, як поводитися з гнилою водою, у нього не було б жодної бородавки. Я самих тисячі вивів у себе таким чином, геко. У мене їх було дуже багато, бо я частенько граюся з жабами, а то я ще виводжу їх гороховим стручком. Ну, а як же ти виводиш їх дохлою кішкою? А ось як візьми кішку і йди з нею на кладовище у таке місце, де поховано якусь злу людину. Опівночі прийде чорт, а може, і два, і три, але ти їх не побачиш, тільки почуєш шум вітру. Принаймні почуєш, як вони розмовлятимуть. Коли вони потягнуть чолов'ягу геть, жбурни їм навздогін кішку і приказуй. Чорт за мертвяком. Кіт за чортом, бородавка за котом, геть від мене всі разом, від цього всяка Бородавка зійде. Слухай, Геко, коли ти думаєш пробувати з кішкою? Цієї ночі. Думаю, чорти цієї ночі неодмінно прийдуть до старого Вільямса. Та його ще в суботу поховали, Геко, вони вже, мабуть, викрали його в суботу вночі. Що ти таке кажеш? Як вони могли його викрасти до півночі? А о півночі вже була неділя, у неділю чорти не дуже люблять шльондрати по землі. Це правда, я і не подумав, а мені можна з тобою. Звичайно, якщо не боїшся. Отакої От боюсь. Ти нявкнеш під вікном. Добре, і ти нявкни у відповідь, якщо тобі можна буде вийти. А то минулого разу я нявкав під вікнами, поки старий гес не почав жбурляти в мене камінці і кричати, чорти б забрали цю кішку. За такі слова я йому цеглиною вибив шибку, тільки нікому не кажи. Тієї ночі я не міг тобі нявкати, бо за мною стежила тітка, але тепер я таки нявкну. Слухай, геку, що це в тебе таке? Нічого особливого, кліщ. А де ти його взяв? у лісі. Що візьмеш за нього? Не знаю, я його не збирався продавати. Як знаєш, та й кліщ такий малюсінький. Ну, ще пак, чужого кліща кожен може лаяти, а я ним задоволений. Для мене і цей кліщ добрий. Та кліщів у лісі хоч греблю гати. Я б їх тисячу назбирав, аби захотів. Чого ж ти їх не назбираєш? Ага, сам знаєш, що не вдасться. Я тобі кажу, що цей кліщ дуже ранній, перший кліщ, якого я бачив цього року. Слухай, геку, я тобі дам за нього свого зуба. Покажи. Том дістав папірець, обережно розгорнув його. Гекальбері уважно розглянув зуба. Спокуса була дуже велика. Нарешті він спитав справжній? Том підняв верхню губу і показав порожнє місце. Гаразд, сказав гекальбері отже, по руках. Том поклав кліща в коробочку з під пістонів, де ще недавно був жук, і хлопці розійшлися. Причому кожен почував себе багатшим, ніж перед тим. Попрощавшись із геком, Том вирушив до школи. Учитель добряче відлупцював його за спізнення, а потім наказав сісти поруч із новенькою ученицею. Дівчинка, що звалася Бекі Течер, одразу сподобалася Томові. Щоб показати свою прихильність, хлопчик пригостив її персиком, а потім на грифельній дошці намалював для неї будиночок. І, зрештою, надій таки дошці написав: Я вас люблю. Бекі вдала, що розсердилась.